У селі Яноші на Закарпатті відбулася міжнародна конференція, у ході якої обговорювали актуальні економічні, фінансові, правові питання, пов'язані з діяльністю європейських територіальних об'єднань. Організаторами виступають Європейське об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю ТИСА у співпраці з юридичним факультетом ДВНЗ УЖНУ, Інститутом економіко-правових досліджень Національної академії наук України та Центральною європейською службою по допомозі в транскордонних ініціативах. Дана конференція є метою показати і розібратися в законодавчих ініціативах стосовно створення об'єднання, яке дозволяє Закарпаттю брати участь у написанні і в реалізації різних грантових проєктів на території Закарпаття. Сьогоднішня конференція призначена для того, щоб визначити, які саме перепони стоять перед організацією. Певна наукова робота вже пророблена, тому дуже важливо, щоб на сьогоднішній зустрічі всі ці аспекти були обговорені, визначилися бар'єри як адміністративні, так і юридичні, і знайти шляхи їхнього вирішення. Європейське об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю ТИСА було створено у жовтні 2015 року між загальними зборами Сабл-Сатмар Березької області, самоврядуванням угорського міста Кішварда та Закарпатською обласною радою. Головна мета створення європейського об'єднання – це участь у отриманні міжнародної технічної допомоги безпосередньо брюссельських коштів. Ми, європейське об'єднання ТИСА, були першим об'єднанням, яке було створено між регіоном країни Європейського Союзу, а також областю, яка не є, як Україна, яка не є членом Європейського Союзу. Впродовж своєї діяльності організацією ТИСА було проведено чимало заходів, реалізовано низку проєктів. Сьогодні ж зібралися для обговорення не менш важливих питань. Дане об'єднання на сьогоднішній день виграли два великі проекти. Один великий інфраструктурний, який пов'язаний із будівництвом заводу сміттєпереробного в селі Яноші Берегівського району. Інший проект, другий, він пов'язаний з тим, щоб дослідити і розуміти, як можна покращити екологію в Солотвіні, щоб не забруднювалася верхня частина Тиси. Ми дуже сподіваємося, що ці проекти будуть реалізовані і вони частково будуть вирішувати проблему Солотвінського солорудника і поваження середовим побутовими відпадами. Ще одним інформаційним приводом конференції є презентація збірника – наукового дослідження на тему «Інституційно-правовий вимір участі України в європейських об'єднаннях територіального співробітництва». І ми у співпраці, знову ж таки, із Інститутом економіко-правових досліджень Національної академії наук, юридичним факультетом Ужгородського національного університету і угорським центральноєвропейським інститутом проведена колосальна робота і підготовлено науковий збірник, який містить всі регламенти Європейського Союзу, закони Європейського Союзу, а також аналіз і пропозиції і рекомендації для українських державних органів влади щодо передачі досвіду щодо діяльності європейських територіальних об'єднань. Творення належного законодавчого поля, належного правового регулювання даного механізму транскордонного міжтериторіального співробітництва, на мою думку, є однією із ключових зараз завдань. Ця книга, за словами авторів, адресована фахівцям органів державної влади і місцевого самоврядування і всім тим, хто цікавиться проблематикою правового забезпечення розвитку нових форм транскордонного співробітництва.